Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на своїй ділянці працюємо, включаємо магістральну трубу для наших кавунів. Ось врізуємося, там у нас помпа стоїть. Це у нас іде на малину, туди далі на кавун. А ось ложимо трубу на цей участок на кавун. Тут у нас дорога, то ми її вкопаємо. А сюди ось підключаємо, замовили такі краники, просвердлюємо напроти каплі, де клійонки, де ми встелили. Ось отвір, вставляємо краник і будемо зараз прокапувати його і підготовляти до висадки. Плануємо висаджувати десь в неділі, у нас вже має бути тепло, вроді передає прогноз вночі. Плюс 12, плюс 11, плюс 13 і таку температуру. Вже буде пора і висаджувати наш кавун. Що ж, підключили нашу магістраль, запустили. Зараз ось проходимо, дивимося, може деякі прориви будуть. Ви як стелили капельну ленту, стелили її новою, але може бути по заводі брак. То коли вона десь протікає, то чути звук біля клійонки, як воно шипить. Зараз проходимо, провіряємо. Довжина у нас іде 130 метрів. Тиск, бачите, лента ось дуже тверда. Хоч і проливає ще там один кусок смородини і малини. Теж поливає, тобто на рахунок давлення ніби нормальне. Ось і знайшли ми перший прорив. Зараз побачимо. Ось. Чуєте, як воно шипить. Зараз будемо скривати. Ось тут. Зараз будемо скривати і ставити ось такі ремонтники. Кстаті, купили їх по 3 гривні з копійками у магазині. Хоча у нас в районі вони десь до 6-5 гривень стоять. Ось так. Що ж, будемо проходити, провіряти і підготовляти наше поле для висадки. Прокапуємо, далі внесемо пірінекст проти шкідника і через деякі день будемо висаджувати. Ось так. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашим каналом. Ми будемо все розповідати, як будемо доглядати за нашим баштаном і так далі. Всім дякую за увагу.